Стосовно субвенції на придбання житла для дітей-сиріт. Ще минулої сесії ви мені ставили питання, ця субвенція була розподілена. І якщо ви знаєте, ми придбали 15 об'єктів. Це 12 квартир плюс будинок для дітей-сиріт і 2 об'єкти дитячі будинки сімейного типу. Вони всі повністю закуплені. Більшість вже заселено, саме 8 об'єктів з 15 заселено, у 7 тривають ремонти. Вони вже готові, визначені ті особи, які займуться житло. Там питань ніяких немає. На сьогоднішній день ми чекаємо на випускників вищих навчальних закладів, які отримують дипломи і зможуть отримати це житло. Тому питань немає. Сьогодні в бюджеті ми розглядаємо 14 мільйонів наступних, які розподіляємо за тим самим принципом на сьогодні по районах області.